Gottesgnade gnädige mich nie. Amen. Gnade Божа, Люди Христові, смерті помилуй нас. Gnade Божа, Люди Христові, смерті помилуй нас. Душу нам і Твої спаси, упокой. І прийми їх до блаженного життя з Тобою, чоловіко любче. Останя Твої, Господи, на всі Твої спочивають. Упокої душу Свою. Слава Твої, Сину, і Святому Духу, Твої, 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 Святому Духу, щоб представити свій всякий провини вільну дух. Господи, помилуй, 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 Боже, Духу всього тілесного, Ти смерть подав, діяла знищив життя своє, Ти подав. Сам Господь, Твою душу спочивую, раби Твої. Нині поминаю, Бог їх спочили, раби Твої, нині поминаю, що Ти. Амінь. Блажен вічно. Це правда. І в ті часи радянська окупаційна влада замовчувала всю цю the people living in what is now Ukraine, but also in the land. Звичайно, ми ж промотуємо. Зараз за не треба багато просити.